Отже, любі мої, багато хто з вас відмічає, що у вас виникає відчуття, неначе ми знайомі тисячі років. Насправді саме так і є. Ми йшли тисячоліттями рука об руку. Ми підтримували один одного і захищали в боях, на певних війнах. Ми були один одному учнями і вчителями, наставниками. Ми були братами і сестрами з вами. Ми були воїнами-друзями з вами. Ми були з вами ворогами. Ми вбивали один одного. І тепер біля мене збираються ті, хто давно зі мною. І тепер ви мої однодумці. І можете бути зі мною певний час, якщо оберете те. Отже, обираємо ми самі слухати свої відчуття чи ігнорувати. З Богом, мої любі.